Безнадійні люди, які самі винні у своїх проблемах. Зазвичай так суспільство характеризує бездомних. Соціум створює оціночні судження, зовсім не знаючи, що позаду у житті цих людей. У кого в'язниця, проблеми в сім'ї, втрата роботи, махінації з нерухомістю, алкогольна залежність, ошукані шахраями. У кожного з тих, хто опинився на вулиці, своя історія. Я, як і вийшов з тюрми, я приїхав сюди до нього. Я повадився з сестрою. Так не викинула від хати, і мусить було тут валятися. Набираю собі їсти відсюди, від мусорки, банки назбираю, так і маю щось покурити, щось випити. Ну, це сам розумієш, холодна та є, холодна, правильно? Ну, та мушу щось випити, правильно? Що не замерзнули. Коло мами, коло отця. Як отець, мама померла, от коли я валявся, все. Вже роками пан Йосип разом з дружиною та товаришами ведуть такий спосіб життя. Їдять, коли хтось з небайдужих допоможе. Сплять під відкритим небом. Заробляють тим, що здають пляшки та залізо, яке знайдуть в контейнерах. Жила в таборі нормально. Мій чоловік сидів в тюрмі, а тут вже була привикла. Ну що? Мусила було мені привикнути тойка. Ну, а що так робити? То її ми, нам дають, какой хороший. Помагають нам, ми теж допомагаємо. Він, тот, кот дрова, кот то носить. Помагаємо ми. Голодні і холодні – так зараз описують своє життя безпритульні. Кажуть, через невіру у себе змінити вже нічого не можуть. По контейнерам збираємо бутилки, консерви збираємо, бумаги збираємо, якщо є. Ну, таке життя. А що їсти є у контейнері? Ото ми хаваємо. Таке у нас життя. Я тут, слава Богу, звільнився був з тюрми, то в мене було це умовно достроково. І от я от вийшов, вже отак таке життя вийшло. З мою сім'ю я не влажую ніякі комплекси. Підтримка та адаптація цих людей лягає повністю на плечі суспільства – волонтерів, церковників та просто небайдужих. Вони забезпечують нужденних одягом, дають можливість обігрітися, годують. Однією з таких є пані Катерина. Вона – директор благодійного фонду. Каже, вже роками допомагають нужденним одягнутися. Забезпечують речами як дорослих, так і дітей. В основному ми обслуговуємо таких людей, які зовсім не мають якісь там доходи або дуже маленька пенсія, дуже часто до нас приходять безхатченки. Організація займається ще й підтримкою людей, які знаходяться в якійсь залежності. Ми є віруючі люди, і наша місія, по-перше, не так одягнути, як і накормити їх, а дійсно віддати їм свою людську достойність, по-перше, і принести їм Ісуса. Це наша місія, це відноситься до євангелізації. Пані Катерина додає, за роки волонтерської роботи почула чимало життєвих історій, які насправді розчулюють і не можуть змусити залишитися байдужою до нібито чужого життя, яке водночас вона переживає як власне. Крім одягу, потребуючих людей також безкоштовно годують. Вдень роздають близько 50 наборів. Вже на обід шикується черга біля воріт благодійного фонду. На час карантину їжу дають на виніс. Ми старші люди вже старшого покоління, розумієте, 75 років. Що вже казати? Нам оказується допомога. Це дуже чудесна допомога. Колись ми були теж такими. Ми давали, бо ми за своєму житті давалися, працювалися. Ті, хто приходить за їжею, кажуть, годують дуже смачно. І ледь не сльозами на очах дякують за таку турботу. Обіди ж роздають тут щодня, крім вихідних. Також у притулку є можливість скористатися ванною та випрати свої речі. В основному обід це буває і перший, і супчик гарячий, щоб люди розігрілися. І на друге готуємо часто і м'ясне, бутерброд, і гарячий компот або чай. Стараємося влітку там або фруктами виділити фрукти, або печиво якесь, щось таке, булочки, печиво.
Дуже боляче бачити, що часто от без хатчинки. Вони забирають їду і прямо на вулиці. Вони настільки голодні, що прямо на вулиці. І поки воно тепле, починають то вже їсти. Дуже нам це важко це все бачити, що ми не можемо відкрити притулок для того, щоб вони могли споживати їжу в нормальних людських умовах. Про те, чи є підтримка від держави для таких людей та про психологічні аспекти їхнього життя, дивіться у розширеній версії матеріалу в підсумковій програмі «7 днів».